Ось це танк Т-34 – герой Великої вітчизняної війни. Зараз це просто пам'ятник, але тут є двигун, і він майже у робочому стані. І може статися так, що якщо зальють сюди пальне, він поїде. Ось так їде Т-34 у Угорщині 2006 року. Усього кілька літрів пального, і пам'ятник на постаменті ожив. А так крокують афганці. Спочатку вони досить мирно поклали квіти до пам'ятника загиблим, а біля музею Великої вітчизняної війни відчуваються трохи інші інтонації. Ура! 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 Нам набридло дивитися, що твориться в державі. Ми не віримо ні одній політичній силі. Говорять, їх мета – Верховна Рада. Готуються трухнути старими порохівницями, але як саме – не кажуть. Ви ж бачите, в мене генеральські погони. Я ж не можу виказати всі наші задумки і приготування. Добре. Як вийде? Кажуть, не в силу терпіти низькі пенсії та те, що держава про них майже не пам'ятає. Частина ветеранів готові йти в бій. Одні цивілізованим методом, інші силовим. В боротьбі за свої права всі методи хороші. Будемо боротися, щоб було краще нам. Яким чином буде боротьба? Будемо боротися, так в Афганістані. Як в Афганістані? Так, як в Афганістані. От ви готові штурмом брати Верховну? Будемо брати штурмом. Пані Лариса на війні була фельдшером. Каже, якщо знадобиться, готова і зараз згадати свій досвід роботи з людьми для боротьби за свої права. Налаштована войовничо. Треба спочатку цивілізовано, але якщо не вийде, тоді треба вже силовими методами. Як сказав нам один з ветеранів, у боротьбі за свої права усі методи добрі. І бойова техніка, що стоїть біля музею ВОВ і біля якої не випадково зібралися афганці, на думку деяких експертів, один з найкращих методів. Ще раз подивіться на ці кадри 2006 року у Угорщині, як Т-34 з'їхав з постаменту. А це Т-34 у центрі Києва. Поки що без пального. Поки що. І їх тут багато. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.